Сьогодні ми раді вам представити оновлену концертну програму юної співачки Софії Сірової. Слід повідомити, що її перший сольний концерт відбувся на цій сцені 28 червня. Щойно ви почули позивні фестивалю «Червона рута». Чому так? Запитаєте ви. А це тому, що Софія є ученицею вокальної школи майстерні Всеукраїнського фестивалю сучасної пісні та популярної музики «Червона рута». До речі, школа майстерня фестивалю «Червона рута» – це експериментальна творча лабораторія з підготовки молодих невідомих виконавців до професійної концертної діяльності. Сьогоднішній концерт – це лише невеличка частина того, чому Софія навчилася у школі майстерні. У її виконанні для вас прозвучить пісні легендарного композитора-виконавця, поета, одного з фундаторів української національної масової музики Володимира Івасюка, пісні інших українських композиторів та хіти зарубіжної естради. Розпочнемо концерт піснею «Літо пізні Жоржин». Музика Володимира Івасюка, вірші Ростислава Братуня, аранжування Романа Мельника. Не повине, як спогад про кохання.
Пісні Володимира Івасюка завдяки фестивалю «Червона рута» отримали нове модернове звучання. Їх новаторську обробку здійснив культовий музикант сучасності Роман Мельник. А зараз для вас прозвучить пісня Володимира Івасюка «Балада про дві скрипки». Слова Василя Марасюка, аранжування Романа Мельника. Прошу оплески. Чи ніж
дещо про нашу співачку. За її плечима участь у різних мистецьких заходах, зйомки на телебачення, перемоги на міжнародних та всеукраїнських конкурсах. Та головним своїм досягненням вона вважає відзнаку на 15-му всеукраїнському фестивалю «Червона рута 2017», що проходив у прифронтовому місті Маріуполь. Та перемога на Полтавському обласному відбірковому конкурсі «Червона рута». Саме Софія Сірова буде представляти Полтавську область у фіналі, який проходитиме у вересні 2019 році в місті Чернівці. А зараз до вашої уваги пісня «Коханий». Музика Ігора Поклада, слова Ігора Бараха. Дивляться в світ, на нас
послухати пісню із репертуару Лусіни Качарян «Я не можу жити так». Започатковує в ній нові стилі і напрямки.
А зараз для вас прозвучить пісня американської джазової співачки Стейсі Кент «To Darn Hot». Занадто спекотна. Oh,
наступною буде пісня «Хіро» – «Герой». Якщо ти заглянеш собі в серце, ти побачиш, що ти герой. Не бійся бути тим, хто ти є. Коли ти станеш героєм, у якого з'являється ціле йти вперед, забудь свої страхи. Ти ж знаєш, що можеш перемогти. Ритм-енд-блюзова співачка.
послухайте композицію, яка називається «Sweet Thing» – «Солодка штучка». You want to let go.
Британську співачку Жасмін Ван Ден Багар шанувальники сучасної музики знають за ім'я Бьорді – пташка. У 8 років вона почала писати музику, а в 12 років вибрала гран-при на музичному конкурсі Open Mic UK. Це і визначило її подальшу долю як співачки і композитора. Сьогодні для вас прозвучить її відомий сингл «Skinny Low» – «Тонке кохання». Послухайте відомий хіт Алісії Кейс «Falling». Закохуюсь. Співає Софія Сірова. Raising you.
сьогодні буде пісня Чакі Хан «Вача Кона Дуфамі». Що ти збираєшся зробити для мене? На п'ятому поверсі. До нових зустрічей!